Усі вони закінчили Львівську академію мистецтв кілька років тому. І зараз захотіли показати, чого досягли у творчості. Восьмеро скульпторів презентують спільну виставку у галереї своєї «Альма-Матер». Ця виставка – свіжий погляд молоді із академічною школою на скульптуру і графіку. Всі закінчили академію, всіх навчали приблизно з одним сценарієм, можна так сказати. А після закінчення академії пройшло кілька років. І тут нам на перше було цікаво порівняти, якою дорогою кожен йде, що він робить, чому, і побачити себе один на фоні одного. Назва виставки «162» – це цифри золотого перетину, тобто ідеальна пропорція тіла у мистецтві, величин в архітектурі і математиці. Також вирішили цифрами підписати кожну роботу, без імен авторів. Для того, щоб глядач, коли приходить, подивився на роботу, тоді, коли цікаво, підійшов до інформації і подивився, хто це автор. Така в нас концепція. Кожен скульптор показує серію робіт. Олена Додатко, нині киянка, демонструє свій цикл «Риби у сучасному світі». Одна з таких сентенцій була, як «почувається, як риба у воді». Тобто передати сьогоднішній такий трансформований світ, якийсь трохи техногенний і так далі, що вже це якби нагадує рибу, але таку вже трохи змутовану. Долі розкидала кожного із авторів по різних містах. Одна із них – француженка. Ці молоді люди є дуже цікаві, перспективні, і я, наші колеги, професори, їхні керівники пишаються, що у нас підростає. Вже є складені, сформовані, цікаві, молоді скульптори, можна сказати, нова хвиля львівської скульптури. Така акція буде неодноразова. Це товариство скульпторів хоче триматися купи і разом творити колективні виставки. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, головні новини Львова.